Внаслідок російської атаки цієї ночі на одному із промислових об'єктів Київщини зайнялася пожежа. І з цього розпочнемо нашу розмову з речником Державної служби з надзвичайних ситуацій України Олександром Хорунжим. Пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю, пані Яно. Вітаю всіх. Слава Україні. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, чи вдалося зараз локалізувати пожежу на Київщині, яка через російський удар виникла? Наразі в Київській області триває ліквідація пожежі, локалізації ще немає. Залучені підрозділи, пожежно-рятувальні підрозділи Київської області, міста Києва, а також пожежний потяг. Ліквідація триває, всі сили і засоби на місці, створені резерви, робиться все на Києві. Зараз через російські удари і їхній наслідок лісові пожежі – серйозна проблема на Харківщині. Нам про це розповідав очільник Харківської обласної військової адміністрації, що ліси заміновані, через російські атаки вони горять, і рятувальникам тяжко взагалі розпочати гасіння. Що можете про це розповісти? Чи вдалося там приборкати цю стихію? У нас від початку, скажімо так, два тижні тому було зафіксовано приблизно 18 пожеж внаслідок російських обстрілів на Харківщині. Частина ще була в Лубанському районі на Донеччині. Це, звичайно, масштабні пожежі. Переважна більшість з них – це низові пожежі, там, де горіла лісова підстилка. Але були випадки, коли вогонь розповсюджувався на крони дерев. І це саме найстрашніше в лісових пожежах, коли йде верхова пожежа, коли горять крони і вогонь швидко розповсюджується. Наразі триває ліквідація, 18-та осталась одна, і задіяні всі сили і засоби, там зараз працює близько 50 рятувальників, близько 20 одиниць техніки. Хочу наголосити, що створюються мінералізовані смуги для того, щоб вогонь не поширився на житловий сектор, на забудову. І, зокрема, залучається при створенні мінералізованих смуг і машини механізованого розмінування, які, відповідно, як проводять розміновування території, тому що вона може бути всіяна вибухонебезпечними предметами, і так і є, так і, відповідно, і якраз створюють ці пожежні розриви. Ви сказали про те, що 50 рятувальників на Харківщині працюють над гасінням цих лісових пожеж. А цього достатньо чи просто не вистачає людей? Дивіться, працювали, ну це ж все в залежності від того, який обсяг. У нас було коли 18 пожеж, працювало понад 200 рятувальників і ще більше техніки, відповідно. Зараз, коли ситуація, ну, можна так сказати, нормалізувалась і пожежа залишилась фактично одна, зараз кількість рятувальників, звичайно, зменшується. Тому, відповідно до обсягів лісових пожеж, там ми і розставляємо сили і засоби для остаточної ліквідації. У нас горять ліси через те, що росіяни атакують і випалюють місцевість. Плюс зараз починається період спеки, що теж сприяє виникненню, зокрема, лісових пожеж. У зв'язку з цим, які б правила небезпеки ви вважали за безпеки, точніше, ви вважали б за необхідне нагадати людям, які планують проводити свій час на природі, у лісі, на пікніках? Дивіться, у нас літній період, як зазвичається, пожежонебезпечний період. І в період надзвичайної пожежної небезпеки ми не рекомендуємо людям взагалі перебувати в лісі. Я хочу сказати, що заборона місцевих органів влади щодо відвідування лісів деокупованих територіях на прикордонних територіях, вона триває. І пожежонебезпечний період, будь-яка іскра, будь-який недопалок або навіть просто скляна пляшка може слугувати тим, що виникне пожежа. Скляна пляшка може спрацювати, наприклад, як в принципі, як лінза. Тому просто рекомендуємо під час пожежонебезпечного періоду не відвідувати ліси, щоб не провокувати, відповідно, пожежі. І ще хочу наголосити, у нас понад 16 тисяч пожеж виникло від початку року в екосистемах. І одна із причин – це випалювання сухої трави. Я ще раз хочу звернутися до людей, щоб не робили цього. Тому що на цих людей, коли будуть, відповідно, у нас проводяться рейди, зокрема, із Нацполіції, і можна складатися на цих людей адміністративне стягнення. І у нас понад 2000 адміністративних стягнень вже накладено на порушників. І штрафи там приблизно від 3 до 6 тисяч гривень. Зрозуміло. Дякую, пане Олександре. Це був Олександр Хорунжий, речник ДСНС України.